Хмельничанин Олександр вранці вигулював свою собаку. Каже, дороги у Хмельницькому не посипали. Я з собачкою зранку гуляв, то в неї ноги відмерзають, скользять, когті не допомагають. Я перезувся в друге суття, то вроді би не таке скользьке, да? Але все рівно ніхто нічого не робить, буквально там тільки почали в ЖЕКах чуть сипати, і то не скрізь. За словами Ольги Василенко, на її очах травмувалося двоє людей. Дуже погано по дорозі бачила, як двоє людей забирали вже з дороги, поломані, видно, чи ноги, чи що, бо в скору садили. Вранці ні тротуари, ні дороги не посипали, обурюється Віталій Смертюк. Я з центра відвозив малих на Олімпійську в садочок, школа, через центр, от зараз до площі добрався. Ні одного не бачив, щоб десь хоч хтось посипав. Надія Гуменюк травмувалась на сходах вранці. До травмпункту звернулась о 2-й годині дня. Травмпункт помогла прийти дочка, сюди прийшла. Десь 2 години, десь так. Стояли в очереді, а потім дійшли. Від ранку до Хмельницького травмпункту надходять люди. За словами завідувача медзакладу Руслана Колеснікова, станом на 15:30 до них поступило 52 хмельничанина. Травмованих з різними ступенями важкості, тобто з різними переломами. З них з 52 діагностовано 20, я перечитав, 20 чоловік з переломами звернулося. Ламається рука, проминає кістка в типовому місці, перелом шийки, плечової кістки. І перелом або зовнішнього, або медіальний кісточок гомілки. Якщо і буває, що гомілка ламається. Тротуари посипають вручну заготовленими сумішами, каже заступник начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Віталій Гурський. Всього на вулицях міста працює 58 двірників та 21 дорожній робітник. За словами Віталія Гурського, тротуари та дороги у Хмельницькому почали посипати від ранку. Зранку виїхало 7 одиниць техніки на дороги і 2 одиниці на тротуари. Це нашого бреда і по 2-3 одиниці управляючої муніципальної компанії. На сьогоднішній день завантажили 45 тонн соляної суміші на крази, намази, які в нас вийшли, і 71 тонна піщано-соляної суміші. За словами Віталія Гурського, у Хмельницькому 241 кілометр тротуару та 545 кілометрів доріг. Дарина Денисенко, Михайло Жила, Андрій Гуменний, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.